Вони приміряють на себе різноманітні маски, відтворюють справжнє життя на сцені. Усе, аби глядач поринув в атмосферу театральної майстерності. Владислав Ісаченко – актор. Каже, аби зробити виставу, залучають велику команду, без якої гра неможлива. Театр – це мистецтво колективне, і тут задіяно дуже багато цехів, також які причетні до цього дійства. Це також актори, режисери, світло, звук – це всі люди, які творять цю магію, яку глядач бачить на сцені. Владислав Таран запевняє, театр – це місце для відновлення душевної рівноваги. У часи війни зараз театр є таким лікувальним трохи засобом, бальзамом якимось, який лікує наші душі, душі глядачів, які до нас приходять. Тому зараз є дуже актуальним театр. Він буде лікувати, він завжди лікував і буде лікувати вже протягом мільйони років і так і буде надалі. Начальниця міського управління культури пані Жанетта каже, такі заклади для українців – спосіб відволіктись від сьогодення. Я зараз особливо бачу, яку важливу роль театр відіграє зараз. Саме зараз такі скрутні часи для нашої країни. І наш театр – це, звісно, терапія людських душ. До Міжнародного дня театру артистів привітав очільник Кам'янського, подякував акторам за допомогу, зокрема волонтерство та підтримку ЗСУ. Дякую вам за вашу підтримку Збройних сил України, за те, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Дякую вам за повні зали наших глядачів, за любов наших містян, за те, що завдяки вам наше місто знають не тільки по всій Україні, а й далеко за її межами. Бажаю всім нам миру, перемоги. До театру Кам'янського завітали зіркові гості – співак Олександр Кварта та заслужений артист України Олег Волощенко. Кажуть, світ мистецтва – це титанічна праця, бо… Театр – це життя. Це життя кожен день. 20 акторів Кам'янського нагородили відзнаками від міста та області за розвиток культури нашої країни. Ксенія Семененко, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».